Всім привіт! Один мій знайомий не хотів підписуватись і дивитись наш канал. Ми з ним трішки попрацювали. Зупиніть це! Це гріх! Це гріх! Тепер він дивиться, підписується, коментує і все круто. А ми продовжуємо запис проходження The Last of Us Part 1. Ми вийшли з підземелля і тепер з Семом та Кайлом. Ми підемо далі виконувати нові пригоди, тому буде дуже цікаво. Підписуйтесь і погнали, погнали, не будемо затримувати ваш на балачки. Годі балачок! Так, годі балачок! Годі балачок! Надо включити джойстичок. Та не надо так, без джойстика, отак от сили. Так, що, ми вибрали з підземелля, серія 16 в путі. І ми погнали. Патронів у мене ніхрена немає, один, я бачу. Один. Один є, все. Це жирно, а що, у мене є інтерес, дивись. Да. Знаєш, що треба использувати? Ей, смотрите! Оцей пістолетик. Да. Вот она. А я ж говорил. Другий там більше, там ще був більше. Більше подобраться. Що ми тут набрали? Так, нам треба йти до тої вишки, значить погнали. Погнали, погнали. Що у нас тут? Сюди треба йти? Ні, не треба, я думаю. Треба йти сюди, за машиною. О, машина якась побита. О. А я думаю, що треба було туди йти. Ти думаєш? Да. Я думаю, що ти там... Якого? Хорошо, або... Тут все закрито, бачиш? Де собака? Злі. О, якась дірка. Це точно запрошує тобі. Я плохо помню это время. Но мы жили вместе. Ты ходишь за мной. Ага. А что ты помнишь? Просто написано. Игра предлагаю. Барбекю. Родители устраивали охрененные барбекю, приглашали толпы народа. Я до сих пор помню ясно, как пахло тогда. Я кто пахнет? Носки мои. Оба, болт один. Что тут у нас? Хатка. В хатке есть телевизор. Порох для взрывчатки возле телека лежал, прикинь. Як же в туалет не сходить? Конечно, помый. Черкаши помыл. Наверх можно идти? Нужно. Так, сральник. Тут нема ничего, ничего, ничего. Тут у нас кровать. Тряпочка, да? Чисто записка. Записочка. Як ти любиш. Ану. Келлі. Ще одна ніч і ще одна перестрілка. Я бачив спалахи з вікна Карсонів. Ми з сім'єю посиділи цілу ніч в одній кімнаті. Сумніваюся, що хтось взагалі спав. Лише питання часу, коли крадії спробують вдертися й до нашого будинку. Нам треба забиратися звідси. Худорлявий хлопець знову підходив до нас. Він продав мені свої набої та трохи їжі. Він запропонував нам перебратися до його схованки. Каже, там безпечно і що найголовніше, її важко помітити, легко обороняти. Ще каже, вірить мені тільки тому, що в мене є діти. Я не думаю, що нам тут можна залишатися. Схоже, цьому хлопцю можна вірити. Завтра запропоную всім прийняти його пропозицію. Кайл. Знову Брафловський. Ідея оказалась не з лучших. Це Валік, ти ж мусиш до карти. Читай, читай, читай. Опа. Опа, опа, гамно. Жарко таке. Ага. Накалена, атмосферка накаляється. А вона що там, під кондиціонер? Слушай, якщо повно, значить можна создати аптечку, правильно, да. І буде не повно. Так, да, і ще. Оп. Тепер я можу взяти цю тряпочку. Такс. Оце є геній, да? Ти такий тупий, що навіть ображати шкода. Генрі, Генрі Гейне. Все, пішли отсюди. Мені тут вже скучно. Ну мені... Та, третій етаж, ні? Що, на третій сход? Подожди, да. Це не тут третій етаж. Ні, не балаганно. А, ні, ти не піднімся. Коля, ну що б я тебе знав? Мене знаєш давно вже. Значить, ні, воно ще пошариться. А оце що за хата? За хата. Захара. Хата Захара. Сюди ж вниз, да? Його п'ять сюди, тут був тільки що. Ні, вниз сюди. Іди, іди. Якийсь стрьомно йдеш вниз. Кастрик. Ось сюди можна сходити. Ти був тут. Коли? Та тільки що. Дай Бог ти збухав. Ну, диви, яке сонечко. Гляне у віконечко.
що там галка? О, собацюри. Ага, покращення стіл. А що нам покращує? Ніхера нам. Для мороженого? Да, мне про них рассказывал Генри. Прямо из машины. О, там будет этот клоун из Оно. Угу. По-любому. Воно. Оно. Геть не знаю. Рідною мовою. Не знаєш української? Біда. Українською матері твої хіря. Знаєш українську? Так. Отже, ти розумієш мене, трясся. Опиши мені Тараса Григоровича Шевченка. Ну ми вчимося. Вигнацхат, ух ти. 13-16 тисяч булків. Тут 100% нічого немає. А ну давай наверх сходи. А ну сходи. О, що це? Опа, гля. Повіститься можна. Ти що тепер? А, лестницю хтось видрав. Тут потолок просідає, осторожно. При чем там потолок, дебил? О, як ти любиш. Yeah. А що ти пишеш? Ти залишайся за головою, поки мене не буде. Дбай про свого братика, йому зараз потрібний твій захист. Я йду на кілька днів з їжею та припасами. Якщо через тиждень не повернуся, бери свого брата і прямуйте до карантинної зони Піцбурга. Не відчиняйте двері нікому, окрім мене. Бережи кулі. Як доведеться піти, рухайтесь тихо і швидко. Користуйтеся тим, що у вас низький зріст. Невдовзі побачимось. Дед підписано. Умер. Було написано. Знання англійського. О, там щось можна вилізти. Чув? Думаю. Да, там була кнопочка. Вон, ба? Смотри там. Та давай, глянь. Там дівки 5 кілограм. Мабуть, втомився. Дірки. І що вона там? Мене підсад? Ух. Хтось ми? Нашла щось? Уйонай, не. Короче, це не то. Не то пальто. Не то. І що вона там влазить? Сняли. Щось дала. О. Спасибо. Холодна зброя покращена. Ну, на два удара більше. Поламалося нахуй! Всю? Типа. Я так понял. Бач, цей мутку знайшов таку, що, блін, даже ніхто так не знайшов. Годі понти ганяти, сука! Це так огидно. Угу. Вообще. Що, валимо цю? Валим. Скоріш. Мені вже щось зівати не захотілося. Позіхати. Сідлати, дебіл. А от туди ми ходили? Я не пам'ятаю, чесно. Ну сюди, пам'ятаю. Собаки втікли. Втікачі. Сюди не ходили, да? Точно. Що тут у нас? Патронко. Ага. Кухня. На кухні ніхера нема. Поверх номер один. Чи номер два. Що тут є? Опа, що це таке? Опа! О, курва! Фейфо. Пароля я не знаю, так що не буду тратити час. Та може потратити трошечки. Відчинили двері, ось так просто. Один з наших забувся зачинити. Їх і ціла зграя монстрів вирвалася до нашого табору. Ми заблокували їх там, а зові написали попередження. Сьюзен декілька дітей зі мною, наскільки мені відомо, вціліли тільки ми. Довелося силою витримати Сьюзен, щоб вона не поверталася назад за тілами. Це надто небезпечно, вона втратила своїх дітей, я навіть не знаю, що їй сказати. Кожна частинка мене хоче здатися. У цьому світі опустити руки дуже просто, але я не стану. Ні. Моя віра в людство надто сильна. Добро в наших серцях іще не втрачено. Ми впоримося, я мушу залишитися сильним заради неї. Іш! О, так це іш! Да, ми скоро його зустрітимо. Или побачимо. Що за інше? Чому він ходить по нашим картам? Или ми по його. Ну, понятно. Може, ти паралельним всесвіті, знаєш? А може, ми будемо колись ішом іграти? Ішом? Да. Ей, іш. Опа. Що там? Поперець. Ні, це. Опа. Ааа. 8-21-36. Це, мабуть, що? Що ж це може бути? 8-21-36. Ніхто не знає. Ні. Ніхто не знає, ніхто ніколи. А ти візьмеш ту тряпку вонючу чи ні? Тряпка. Тряпка. Анфілія. Шкарпетка. Поган. Шлямбур. Шлямбур. Так. Що таке шлямбур? Ти запомнив. 8-21-36. Оце тебе пам'ять плохо.
А у тебе тактильні чувства якісь, Галіні. Гадаю, це любов. Нормальні тактильні чувства. Може бути. Дивич, пок. А там. God bless. Варення. 10 варень. О, подожди, ще 50 полків. І дробовик. І 4 борт. Оце я крутий парень. Все, свалюю відсюди. Все, воювати йдемо. Що ти тут сходиш? Ей, Сем, осторожні. Як це дешево. Угу. Ей, Сем, так, що там? Так, тут завалено, нам треба на вишку. Вишку, бачу на вишку? Да. Вишку. Лайф. Може сюди? Ні, сюди теж не пройду. Що ви за мною ходите? Що ти ходиш за мною? Ти придурок! Ну вони ж, ти ж їхній лідер. Ти ж їхній лідер, веди за собою. Скажи якісь напутні слова. Ми всі здохнемо. За мною мої воїни! Ми всі здохнемо. За мною мої воїни, я буду ходити. Я веду вас вперді! Пекло. Оба, воно вишечка, правильно йде. По-любому буде валіво щас. Як ти? Як бо ти? Що як спри... О! Ложись! Ого! Чорта снайпер! Do you have eyes on the target? Yes. The person on the right. He is my son. You are to protect him at all cost. He's my only son. Hello? Сніпер. Видели откуда? Откуда-то с улицы. Ага, я побачив. Сидите тут. Нет. Никаких но. Вы будете его отвлекать. Я попробую зайти с другой стороны. Сбоку. Так металку их за машины, как отвлекай. Аккуратней. С аптечкой что-то. Так, что у нас есть? Давай пока на пистолете. А мы тебе не. Завал. Давай без. Сбоку, правильно. Він сказав збоку. Опять, значить, збоку. Аптека? Угу. Опа, що таке? Опа, що ти тебе тут бачив? А що за три штуки там були? Ого, він увернувся від тебе, ти бачив? На. Сука, блядь. Заміняти, заміняти. Звичайно. Прикинь, урод. Може там ще хтось є? Кому він казав, він здесь? Підпис здесь і підпис здесь. Там він просто кричить. А, постоянно. Наверх сходить? Ну, давай. По патрошикам геть. Складно все там, що давай, давай. Щось це мене через вікно вальне, блін. Ви ж нікого немає, блін. Щас узнаю. Які звуки я чую? Да, десь ти сходи. Це ти йде. Та, ну я, блін, я немає нікого. Ну, дивись. Де? А. Ну. Ззаді, ззаді. А, ти книжку вам. А ну щас останемо. А як, тут можна з вікна завалити? Так, да, Настя. А ну дивись. Видно з вікна? Ні. От сучка. Так, це туда не... Нельзя. Туда нельзя. Вот Буба! Що? О, давай, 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 давай. Біжи! І ще там десь стояло. Ззаді інтервали, по-моєму. Так, пішов! Він тут у цій кімнаті, я тебе кажу. О. Ай! Ай-яй-яй! Тихо, ще один не стоїть. Де він, де він? Та ось а! Ой, як хорошо, розправив мене. Череп... Падло! Прикурить, кажеш? На, покури мою сигарку! На, шляпа, блядь. Він хотів мене спалити, да. Прикинь. Він ж сказав, прикури. Ну, чого він дебіл ходив в противогазі? Може, тут спора. Спора. Він з ким спорить. Сварка. На сварку пишу. Тобі ж нема? На сваї. Та ключі з мега-асасінса. Воно, курбалай.
Бач? Ай-яй-яй-яй. Багато патронів в Валіві. Багато патронів в Валіві. Ну, по руки так, криві. Там ще револьвер то був. Ага, ну він світиться, бач? Ага. А ти... де? Патрони не дали? Ну, він ж лежить куди-то. А, він дійшов. Не дали. Вони тають, як морозу. Стріж прийшов, бо стріж свайшов. Що, сюди лізти чи не? Під підпіду. В обхід. Так, а що в мене з другого? Мало, 4 всього. Пістолет. А візьму. Лупану, я щас. А що, немає? Там хоче. Що там всередині? Блять. За все заплатиш. А ти зараз заплатиш, у мене курва. Ай! Блять, нема патронів. А де він ще? Аптечка. Не він стріляв. Аптечка. Не він стріляв по мені. Не, може це снайпер? Та ні, по снайперу мені прирядив би хорошо. Він зразу зробив. Он убег! Убег! Так, може револьвер взяти? Ну тогда, о, 18 патронів з потрики. Не перезарядив. Ото треба було пістолет і покращувати. Да? А що його покращувати? Там мені не подобається, що він довго перезаряджає. Фонар виключи. Ах ты, сучка. Ой-ой-ой-ой-ой. Есть патроны? Mm-mm. Чего они патроны не дают? Где взять гроши для этого, если казна на нулі? Потому что ты... А не дают. О, ну. Это хорош, это я, наверное, на него перейду. Там еще один. Як воно він прям від... О, завалив, прикинь. А, чи це не... Ну, три, да? Чи то не... Я не знаю, він якось... Тоді раз, а ну подивись, цим асасинським. Вроді як три. Це, мабуть, свої. А, точно. Чи ні? Да, да. Да, да. Да, да, ніхера не побачив. По-любому десь засів, блядь, щоб мене вальнув, да? Може кинь туди щось горюче, от туди то. Та й нараз на самому верху сидить. А, це не той етаж. Це ж торий етаж, він нічого навели. Нічого нема, що за люди живуть? Ти зачем тут виїбишся? Приїхала в чужу квартиру. Що за слова? Указуєш людям. О, ми ж там не живуть. Ні поїсти, нічого. Не попити. Ну, тихо, присядем. Вообще ничего. Ага. Ага. Вот тут по-любому, да? Да, кинь здесь. По-любому за курос. Это не Монику. А где он смотрит? Откуда я сасин? Наверное, тихонько сидел. А чё у него пистолета не было? Да, таке? Я сбил в голову, его заложил бы и все. И все, я обратно. Ой-ой-ой. Гад, где? А что по кому стреляет? Щик. Ну, не по своим стреляй, главное. Блядь. Правильно сказав, блін. Ого, ти не могла сказати. Машини поб'єш. Воно ще підбіг, диви. Де, де? Твою мать! Де? Воно візде б'є, дивись? Уже немає, бач. Ти отам дивись, караул. Через одного. Ти що ти коси? Чорт.
Дивись поближе, що там воно, біля них, біля них. Так, воно я бачу кінта. Уже не побачиш. Ха-ха-ха! Воно зараз впаде, його зразу. Чина-чина. За машиною, да? Даже не долетів. Ні, отам воно ще не покупшись. Виходи не стріляй. Ось все, біжи. Держитесь. За що? Твою мать. Воно десь в хаті. Воно десь в хаті не стріляло туди. А, воно йде. Воно. Блядь. Ти в тінь стрельнеш. Що він стрельно вбирається? Єее. Ще десь? Де він стріляє? Дивись, куди він стріляє. Молодець. Ай, Вадька. Давай, Джо. Ну. Воно там двоє, бля. У нього ще один курва стоїть. Ти можеш завалити. А! Все. Вилазь. Побег ти був ще? В руку попав. Да, відірвав руку і гангрена. Бистра гангрена. Бувають такі діла, звісно, цікаві. Бувають не сильно. Хорошо, що патронів вало. Вообще нема. Ну, типу. О, це срана, оця херня. Нет. Да? Ну же, Генри. Нет, да? Тут якийсь прикол должен был. Ты шо, ну, упало? А, у меня. Ну, еще курва дура. Ай, молодец. Йо? Видишь, нема вокруг них? Там ще, наверное, дивись. О, на поводок. У ноги, оцените, що ти робиш? Спину не стріляй ніколи! Чого? Це подло! Воно, курва, де? Яйцо! Ааа, я ж заболіла! Блін! Що, блін? Що? Ну то вони валять його, ти теж нічого не можеш зробити. Чину стріляй. Воно. А, воно. Як ти так робив? Опа, ще. Ні, це він? Це свій? Свій. Він вже вбив. Опа, а ну давай ту кулу. Ану. Хтось там, да, волочиться? Ну? Вот це і так треба було тоді зробити. Чувак, ой. Так. Подивиться, L3. Спасибо, Джоел. Глянь сюди. Звертайся. І що тепер? Воно не виходить. Все. З режима прицелу. Пора валити. А Б? Ні? Нічого не робить. Подивись, куди дивись? А, блять. Мать. Все, там нормально разобрал. Ты молодцом. Я в порядке. Все, нема никого. Не знаю, так интригуючи. Опа, что скричит? Да. Ее. Ай-яй-яй, хорошо, кулиночка. О, боже. Блять. Та їх тьма, я не знаю. Вбирати цих унівали. Ти що їх багато? Дивись, що ти будеш робити? А, нема патронів чи що. А, все. А, він такий. Господі. Він зрозумів, що смисла нема. Немає сенсу. Не ланоса, не сенсу. Ти живий? Поки да. Ніхто не ранен? Ні. Всі цілі? Буде то зараз. Ладно, пора уходити відсюди. Йдемо. Гоу. Пошли. Вон, диви, як красавчик. Так, а патронів на дробовичок нема, да? Було щось. Брин. Все, ми прийшли на вишку. Да, 100%. Тільки щось не похоже на вишку, взагалі. У день рождения... Ну, це кат тут не було. Томми хотів одного. Взять два Харлея і рвануть Катіану. І розібрати. І продати на запчастину. Хотів би я прокатитися хоч разок.
и умереть. Ну и как? В стену разинать. Круто. Очень круто. Круто? Ты его слышала? Эй, чувак, подробности, выкладывай. Знаете что, вам тут и двоим будет хорошо. Нет-нет, Элли, это тебе не обычный мотоцикл, ясно? Ты садишься на него, двигатель ревет. С ума сойти! Правда? И откуда ты знаешь? Мне это приснилось. Двигатель ревет, но Винаида вообще. Винаида, да. Ясно. Из коробки. Больна тема. Двое мы повздыхаем. Похоже, давай, никто из наших уже не придет. Да. Тяжелее всего будет сказать это Сэму. Что ж, а Сэм уже пожит, как Хавай. Нашли друг друга. Что делаешь? Считаю, какую еду мы сегодня нашли. Ясно. И большой у нас запас сладких персиков. Персик. Тебя Генри прислал? Если твою попку считать, то большой. А что, должен? Один большой персик. Ну как же, за мной присмотреть. Мы все отлично справились. Особенно ты. Як трутень. Роби вигляд, що це. Що-то случилось? Ні, все нормально. А, клас. Просто нема настроєння, щось. Настроєння поганеньке. Ну, спокійної ночі. Як ти нічого не боїшся? Хто тобі сказав? Я думав, вона вже ушла. Чого ти боїшся? Тихо. Наприклад... Например, скорпионов. И близнецов. Одиночество. Одиночество со скорпионом. Боюсь остаться одна. Ну а ты? Бойся, уходь. Всех этих тварей. По паре. Ценой в детстве. А что, если внутри них люди? Пленники в теле, которая перестала их слушаться. Интересно. Вдруг так будет со мной. Окей. Теперь мы одна команда. Мы будем помогать друг другу. А еще... Картошку сады там у меня. Почти как люди, но это одна видимость. Генри говорит, что они в раю. Встретились с семьями и счастливы. Думаешь, это правда? Не. Я сама не знаю. То есть хочется верить. О, вот это правда. Типа того. Да. И у меня. О, я чуть не забыла. Сейчас отдам. Автоботы. Вот. Если он узнает, то и не отнимет. Жінка. Оптимус бык. Жінка. Жінка наставил. Ладно. Я спать. До завтра. Давай. Сыны. Ах ты ж на благодарный кусок бельма. Ты же Оптимус, ты со. А чё ж сыны цели? А вони сюди так піднімають штанину, кусають і втікають. Ці левіси їх не прокусить. Ей! Що він жарить? Пахне вкусно. Ну я це їсти не буду. Где Сем? Дали йому виспатися. А. Хочеш з ним поболтати, іди і розбуди. От зараз буде щось інтересне. Ну, може бути. А він не поспав навіть. По-любому. Сэм? Сэм! Что такое? Заразился! Ты что? Это же мой брат! Сэм! Твою мать!
Черт! Там завалы. Элли, ты цела? Господи! Сэм? Ну нет. Сэм! Генри. Элли, замри. Генри. Что я наделал? Отдай мне пистолет, ладно? Сэм! Тише, тише, успокойся. Это все ты. Тут никто не виноват. Это все ты! Генри! Генри, нет! Господи! Ось і добігла до кінця серія номер 16. Ми були в шоці. Коротше, оцей чорношкірий парніша, він якось попутав трошки. Ну, я, коротше, не очікував такої херні. Ну, я розумію, там пацана просрав. Нахіра було себе валить. Вообще, слабак, да? Да, не робіть такого. Суїцид – це херня. Ну, краще жити життя і взагалі цікаво, що буде далі. Як завжди цікаво. В любому випадку. Ми так що... на такому моменті завжди становиться, щоб хочеться дивитися. Живіть, цінуйте життя, любіть нас. В першу чергу, любіть нас, підписуйтесь на нас, пишіть коментарі, донатьте, а далі буде дуже. Дуже цікаво. Коля, клянусь, як обично. Коля своєю, може, душою зараз ризикує, щоб це вам задоволення доставляло. Так, да, 100%. Так що, давайте, напряжіть. Давай. Пока. Чао, бомбін.